Роман Бобо. Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги проект рішення про проведення заходів до Дня Незалежності, Дня міста та Дня Державного Прапора України. Я, якщо можна, почну з спорту. То, що я можу сказати достеменно, на території міста ми плануємо провести на протязі 3 днів такий ряд заходів. А саме 22 числа рибальські змагання, 22 числа почати дитячий турнір з футболу, дворовий футбол, закінчити 24 числа, також провести змагання з тенісу, почати з 22, закінчити 24 числа. Також турнір стрільболу, який буде проходити один день 22 числа, і турнір Кубок міського голови по шахматах, який буде проходити 22 числа. А також провести нагородження кращих спортсменів. Напевно, що я думаю, що буде урочиста сесія, і де ми нагородимо кращих спортсменів теж 22 числа, або там вже по ситуації. Також по заходах культури з 22 числа по 24 число по території району будуть проходити ряд заходів культурно-масових, по бібліотеках, по культурним клубах сел, де буде проведені бесіди, круглі столи, а також тематичні заняття на рахунок державного прапора, Дня міста та Дня Незалежності України. Якщо є якісь питання, готові відповідати. Дякую, Роман. Шановні колеги, у вас є даний проєкт рішення, є план заходів. Він такий загальний. Ми в понеділок зберемо нараду із культурою, із відділом молоді і спорту. Будемо надавати конкретні завдання, хто за що відповідає, які заходи і так далі. Зараз таке концептуальне рішення виконкома для того, щоб ми мали поле для діяльності. Чи є запитання до Романа? Віктор Іванович, будь ласка. Технічну справу, що Роман вже озвучив, 22-го, 24-го числа. Так, приймається. Ще запитання, зауваження, пропозиції немає, можемо голосувати. Шановні колеги, з тою поправкою, яка озвучена, прошу проголосувати за даний проєкт рішення. Хто за? Прошу опустити. Дякую. Проти? Утрималось? Одноголосно.